Урок 9. Субота Нового Заповіту. Тому для народу Божого залишена ще субота. До Євреїв 4.9. Для всіх тих, хто приймає суботу як знак творчої спасительної сили Христа, вона буде приємністю. Вони бачитимуть у ній Христа і розкошуватимуть в ньому. Субота вказує їм на діла творіння, доказ його могутньої сили викуплення. Бажання віків, сторінка 289. Розділ 1. Наш приклад. Запитання А. Яким буде наше життя, якщо ми щиро любимо Ісуса і наслідуємо Його приклад? Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Від Івана 14.15. Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей Отця мого, перебуваю в Його любові. Від Івана 15.10. Які справи звершував Христос у суботу? І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм в день суботній у синагогу, і став, щоб читати. Від Луки 4.16. І прийшов у Капернаум, місто Галилейське, і навчав їх по суботах. Від Луки 4 розділ 16 та 31 вірші. Що є доказом навернення? Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. Якщо ви любите мене, то нехай ваша любов не буде подібна до уявного почуття прихильності між людьми. Справжня любов полягає у дотриманні моїх заповідей. Любов, яка проявляється у добровільній покорі, не є мінливою річчю. Це сильний, незмінний принцип, який проявляється у словах і вчинках. Рукописи, том 10, сторінка 291. Ісус звершив безмежну жертву. Ніщо менше, ніж життя улюбленого Божого Сина, не могло сплатити величезний борг, який ми накликали на себе, порушивши Божий закон. Він узяв на себе нашу природу і став гріхом заради нас, щоб ми могли отримати прощення гріхів, вчинених раніше, і завдяки Його божественній силі та благодаті могли виконати праведні вимоги закону. Той, хто вважає, що немає значення, дотримуємося ми Божих заповідей чи ні, той незнайомий з Христом. Ісус говорить: «Якщо заповідей моїх дотримаєтесь, то будете в любові моїй, як і я, дотримавшись заповідей от самого, перебуваю в Його любові. І ті, котрі йдуть за Ісусом, чинитимуть так само, як Він». Рев'ю енд Геральд, 6 березня 1888 року. Запитання Б. Що ми повинні робити за прикладом Христа? Бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. 1 Петра 2.21. Хто говорить, що перебуває в ньому, той повинен робити так, як він робив. 1 Івана 2.6. Розділ 2. Розп'яття. Запитання А. Звідки ми знаємо, що Ісус був розп'ятий у день приготування? Який це день? Йосиф прийшов до Пилата і просив тіло Ісусове, і, знявши його, обгорнув плащаницею і поклав його у гробі, висіченому в скелі, де ще ніхто ніколи не був покладений. День той був п'ятниця, і надходила субота. Слідом же йшли жінки, які прийшли з Ісусом з Галилеї, і бачили гроб, і як покладено було тіло його. Повернувшися ж, вони наготували пахощі та миро і в суботу нічого не робили за заповіддю. Від Луки 23 розділ з 52 по 56 вірші. І настав уже вечір, бо була п'ятниця, тобто день перед суботою. Марка 15.42. Це була незабутня субота для засмучених учнів, для священників, старійшин, книжників та для всього юдейського народу. Надвечір при заході сонця було чути звуки сурми, які сповіщали про початок суботи. Пасха святкувалася, як і віки перед тим, але той, на кого вона вказувала, був убитий беззаконними руками і лежав у гробі Йосифа. Бажання віків, сторінка 774. Нарешті Ісус спочивав. Довгий день образ і мук закінчився. Коли останні промені призахіднього сонця сповістили про початок суботи, Божий Син спокійно лежав у тиші гробниці Йосифа.
Він завершив свою працю. Його руки були мирно складені. Ісус спокійно відпочивав у святі години суботнього дня. Тепер, закінчивши справу спасіння, Ісус також спочивав. І хоча на землі ті, котрі любили Його, були засмучені, на небесах всі раділи. Яке славне майбутнє відкривалося перед очима небесних істот. Бог і ангели побачили результати праці Христа. Відроджене творіння та викуплене людство, яке перемогло гріх, вже більше ніколи не відпаде від Бога. День, коли Ісус спочивав, назавжди пов'язаний з цією радісною картиною, бо діло Його досконале, і все, що Бог робить, воно зостається навіки. Коли прийде час відновлення всього, про що провіщав Бог від віку устами святих своїх пророків, тоді субота творіння, день, коли Ісус спочивав у гробниці Йосипа, буде, як і раніше, днем спочинку і радості. Небо і земля складатимуть хвалу й подяку, коли щосуботи спасенні народи схилятимуться у щасливому поклонінні перед Богом і Агнцем. Бажання віків, сторінки 769-770. Запитання Б. Чому віруючі не завершили приготування тіла Христового цієї першої суботи після розп'яття? Повернувшися, вони наготували пахощі та миру, і в суботу нічого не робили за заповіддю. Луки 23:56. І настав уже вечір, бо була п'ятниця, тобто день перед суботою. Прийшов Іосиф із Аримафеї, поважний радник, який і сам чекав царства Божого, і насмілився прийти до Пилата просити тіло Ісусове. Пилат здивувався, що він вже помер, і покликавши сотника, спитав його, чи давно помер. І довідавшись від сотника, віддав тіло Йосифові. Він, купивши плащаницю і знявши його, оповив плащаницею і поклав його у гробі, витисаному в скелі, і привалив камінь до дверей гробу. Марія ж Магдалина і Марія Іосієва дивились, де його поклали. Від Марка 15 глава з 42 по 47 вірші. Учні відпочивали в суботу, сумуючи через смерть свого Господа, а тим часом Ісус, цар слави, лежав у могилі. Ранні твори, сторінка 181. Запитання В. Коли вони пішли до могили, щоб завершити помазання тіла Христа? Як минула субота, Марія Магдалина, Марія Яковова і Соломія купили пахощі, щоб піти помазати Ісуса. І дуже рано, в перший день після суботи, прийшли до гробу, як сходило сонце. Від Марка 16 розділ, 1-2 тексти. Розділ 3. Рання християнська церква. Запитання А. Яке пророцтво Ісуса показало, що церква шануватиме суботу через 40 років після Його воскресіння? Отже, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоїть на святому місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді, хто буде в Юдеї, нехай біжить у гори. І хто на покрівлі, той нехай не сходить взяти щонебудь з дому свого. І хто на полі, той нехай не вертається взяти одяг свій. Гори ж вагітним і матерям-годувальницям у ті дні. Моліться ж, щоб не сталася втеча ваша взимку або в суботу. Від Матвія 24 розділ з 15 по 20 вірші. Не думайте, що я прийшов порушити закон або пророків. Не порушити прийшов я, а виконати. Від Матвія 5:17. Творець суботи не скасував її, не прибив до Христа. Смерть Христа не применшила значення суботи. Через 40 років після його розп'яття субота повинна була залишатися, як і раніше, святою. На протязі 40 років учні повинні були молитися про те, щоб їхня втеча не сталася в суботу. Бажання віків, сторінка 630. Христос створив суботу, і Він ніколи не скасовував її. Розп'яття не відмінило суботу, як багато хто стверджує. Смерть Христа на хресті є незаперечним аргументом на користь незмінності кожної заповіді Божого святого закону. Як голова людської родини, Він у своєму житті дотримувався кожної заповіді, кожної йоти, кожної риски закону. Він, перебуваючи у людському тілі, жив тим життям, яким за Його вимогою повинні жити Його послідовники. І тому немає жодного виправдання тим, хто не досяг стандарту досконалості.
Рев'юнд-Граль, 20 грудня 1898 року. Запитання Б. Яким був постійний звичай апостолів щодо біблійної суботи сьомого дня? Після цього Павло, залишивши Афіни, прийшов до Коринфа. І знайшовши одного юдея на ім'я Акіла, родом із Понту, який недавно прийшов з Італії, і Прискілу, жінку його, бо Клавдій звелів усім юдеям покинути Рим, пішов до них. І за однорідністю ремесла залишався у них і працював, бо їхнім ремеслом було робити намети. Кожної суботи він говорив у синагозі і переконував юдеїв та єленів. Дії 18 розділ з 1 по 4 тексти. Коли Павло закінчив промову і юдеї вийшли з синагоги, язичники не поспішали йти і просили про те, щоб наступної суботи їм говорили ті самі слова. Апостоли викликали велику зацікавленість у тому місці і серед юдеїв, і серед язичників. Вони заохочували віруючих і новонавернених міцно триматися віри і перебувати в Божій благодаті. Інтерес до слухання слів апостолів був настільки великий, що наступної суботи зібралося все місто. Нариси із життя Павла, сторінки 48-49. Запитання В. Чого ми можемо навчитися з прикладу Павла, коли в тому місці, яке він відвідував, не було синагоги? Звідти ж у Филипи – це перше місто в тій частині Македонії – колонія. У тому місті ми пробували кілька днів. А сьомого дня ми вийшли за місто до річки, де зазвичай було місце молитви, і сівши розмовляли з жінками, які посходились. Дії 16 розділ 12 та 13 тексти. Нам не слід навчати наших дітей того, що в суботу вони мають бути похмурими, що їм не можна перебувати на свіжому повітрі. О ні! У суботу Христос вів своїх учнів на берег озера і там їх навчав. Суботні проповіді Ісус не завжди промовляв у приміщенні. Виховання дітей, сторінки 533-534. Розділ 4. Перший день тижня. Запитання А. Коли Христос уперше з'явився після свого воскресіння, чому учні були зібрані? Яким чином його другий візит підтверджує те, що він не встановлював інший день поклоніння? Того ж першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися учні його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Через 8 днів учні його знову були в домі, й Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Від Івана 20 розділ 19 та 26 тексти. Христос спочив у могилі в день суботній, і коли вранці першого дня тижня святі істоти неба і землі прийшли в рух, він повстав з могили, щоб продовжити справу навчання своїх учнів. Однак цей факт не освячує перший день тижня і не робить його священним днем відпочинку. Дух пророцтва, том 3, сторінка 204. Запитання Б. Яким чином те, що вони відкладали дари вдома першого дня тижня, показує, що цей день не був встановлений як особливий день поклоніння? Щодо милостині для святих, то робіть так, як я установив у церквах галатійських. У перший день тижня кожен із вас нехай відкладає в себе і зберігає, скільки має змоги, щоб не збирати, коли я прийду. 1 до Коринтян, 16 розділ, 1 та 2 тексти. Чи доводить ламання хліба у певний день чи вечір те, що вони є оголошеними як особливий день для щотижневих богослужінь? Вони ж постійно перебували в ученні апостолів і в єднанні та переломленні хліба і в молитвах. І щодня однодушно перебували у храмі, і переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості та простоті серця. Дії 2 розділ 42 та 46 тексти. Запитання В. Чому збори в Троаді тривали після опівночі? У світлиці, де ми зібралися, було багато світильників. Під час тривалої Павлової бесіди одного юнака на ім'я Євтих, який сидів на вікні, огорнув глибокий сон, і він, сонний, похитнувшись, упав додолу з 3-го поверху і підняли його мертвим.
Павло, зійшовши, припав до нього і, обнявши його, сказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». Увійшовши ж і приломивши хліб та споживши, довго вів бесіду, аж до світанку, і потім вийшов. Юнака ж привели живого, і немало втішилися. Дії, 20 розділ, з 8 по 12 тексти. Коли опівніч першого дня тижня у наші дні. І назвав Бог світло днем, а темряву – ніччю. І був вечір, і був ранок, день перший. Буття 1.5. Це для вас субота спокою. І смиряйте душі ваші з вечора 9-го дня місяця. Від вечора до вечора святкуйте суботу вашу. Левит 23.32. Те, що їхній улюблений учитель збирався покинути їх, зібрало набагато більше людей, ніж зазвичай. Того теплого весняного вечора вони зібралися у верхній горниці, на третьому поверсі, найхолоднішому і найприємнішому місці для таких зборів. Ночі тоді були темні, але в кімнаті горіло багато каганців. Павло усвідомлював, які небезпеки чекають на нього. І не маючи впевненості в тому, що він ще зустрінеться зі своїми братами, він повинен був представити їм дуже цікаві та важливі питання. І щиро люблячи і хвилюючись про них, він проповідував до опівночі. Нариси із життя Павла, сторінки 196-197. Запитання Г. Який день насправді є Днем Господнім? Наскільки важливо для нас усвідомлювати це? Я був в дусі в день Господній і чув позаду себе голос гучний, ніби трубний, який говорив: «Я є Альфа й Омега, перший і останній». Об'явлення 1.10. Тому Син Людський є Господар і Суботи. Від Марка 2.28. Якщо ти утримаєш ногу твою заради суботи, від виконання примх твоїх у святий день мій, і будеш називати суботою від радою, святим днем Господнім, шанованим, і вшануєш її тим, що не будеш займатися звичайними твоїми справами, догоджати твоїм примхам і марнословити. Ісаї 58.13. Якщо світло істини було явлене вам, відкриваючи суботу четвертої заповіді і показуючи, що в Божому Слові немає підстав для дотримання неділі, а ви все ж продовжуєте триматися псевдосуботи, відмовляючись святити суботу, яку Бог називає своїм святим днем, тоді ви приймаєте знамено звіра. Коли це відбувається? Коли ви підкоряєтеся указу, який наказує вам утримуватися від праці в неділю і поклонятися Богові в цей день, хоча ви знаєте, що в Біблії немає жодного слова, що вказує на відмінність неділі від інших робочих днів, тим самим ви погоджуєтеся прийняти знамено звіра і відмовляєтеся від Божої печатки. Євангелізм, сторінка 235. Розділ 5. Пам'ятник. Запитання А. Пам'яткою чого є субота? Скажи синам Ізраїлевим так: «Суботу мої дотримуйте, бо це знамення між мною і вами, вроди ваші, щоб ви знали, що я Господь, який освячує вас». Вихід 31.13. Так були створені небо і земля, і все воїнство їх. І звершив Бог до сьомого дня діла свої, які він робив, і спочив у день сьомий від усіх діл своїх, які чинив. І благословив Бог сьомий день і освятив його, бо спочив від усіх діл своїх, які Бог чинив і створював. Буття 2 розділ з 1 по 3 тексти. Важливість суботи як пам'ятника творіння полягає в тому, що вона вказує на істинну причину нашого поклоніння Богові, а саме, він творець, а ми його творіння. Щоб ця істина завжди залишалася в пам'яті людей, Бог встановив суботу в Едені. І доки той факт, що він є нашим творцем, буде залишатися причиною поклоніння йому, доти субота залишатиметься знаком і пам'ятником його творчої діяльності. Якщо б увесь світ святив суботу, думки і почуття людей були б звернені до творця як до об'єкта благоговіння і поклоніння. Тоді не було б жодного ідолопоклонника, атеїста або невірного. Дотримання суботи є ознакою вірності правдивому Богові, тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела. Вістка, котра велить людям поклонитися Богові,
та виконувати його заповіді особливим чином закликає їх до виконання четвертої заповіді. Велика боротьба, сторінки 437-438. Запитання Б. Як субота є пам'яткою нашого особистого спасіння? І пам'ятай, що ти був рабом у землі єгипетській, але Господь, Бог твій, вивів тебе звідти рукою міцною і силою великою, тому і повелів тобі Господь Бог твій дотримувати дня суботнього і свято зберігати його. Повторення закону 5.15. Яким чином відбувається ця зміна серця? І дам вам серце нове, і дух новий дам вам. І візьму з плоті вашої серце кам'яне, і дам вам серце плотське. Вкладу всередину вас дух мій, і зроблю те, що ви будете ходити у заповідях моїх, і устави мої будете дотримувати і виконувати. Єзекіїля, 36 розділ, 26 та 27 тексти. Серце чисте створив мені Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Псалом 51, текст 12. Бог цінує лише служіння любові. А якщо ж любові немає, то всі церемонії – це образа для нього. Те саме можна сказати і про суботу. Її призначення в тому, щоб привести людей до спілкування з Богом. Але якщо розум зайнятий мертвими обрядами, справжнє значення суботи втрачається. Формальне дотримання суботи – ніщо інше, як насмішка. Бажання віків, сторінка 286. Запитання для повторення. Запитання перше. Який приклад залишив Христос щодо освячення суботи? Запитання друге. Як події, які відбуваються під час розп'яття, чітко показують, що субота залишається незмінною? Запитання третє. Якого звичаю щодо суботи продовжували дотримуватися апостоли? Запитання четверте. Поясніть, чому перший день тижня не названий офіційним днем поклоніння? Запитання п'яте. Який аспект дотримання суботи є найважливішим? Нехай виконання нами Божих повелінь та Божих законів буде не просто формальністю, а проявом щирої любові до Творця. Амінь.